Щоденні обстріли, відчуття тривоги та невпевненість. Маріуполь – це небезпечно. Вже п'ятий рік Маріуполь – це фронт. У цей міф вірять і в Україні, і за кордоном. Проте ми готові довести – Маріуполь живий та привітний. Місто оновлюється, розвивається. Тут проводяться грандіозні фестивалі та свята. Про шлях від іміджу міста форпосту до лідера у рейтингу найбезпечніших міст України розповість Анна Мальцева. Палаючі будівлі міської ради та управління міліції, посічені скалками снарядів домівки жителів Сартани та Лаківки Гнутового, скривавлені тіла загиблих і поранених людей посеред вулиці, пошкоджені градами багатоповерхівки та приватні садиби у мікрорайоні Східний. Ще й досі жахливі фото та відеокадри перших років війни випадають у пошуковиках за запитом «Маріуполь». Ще й досі вони лякають тих, хто не бував у нашому місті. Та для більшості маріупольців це болюче і страшне, але минуле. Відпускає поволі, каже Світлана Лепа. Повська. У січні 2015-го вона потрапила під обстріл разом з онукою. Діти наші веселі, діти наші грають. Вот. А от, поскольку я работаю в детской библиотеке, у нас придомовой территории, у нас спортивные состязания постоянно, почти каждую субботу. Діти сейчас радостні, ми щасливі. Миколу Чаплика у 2014-му навіть загрози обстрілів не змогли відвернути від переїзду із захопленого терористами Донецька до Маріуполя. Тут чоловік четверте став батьком. Багатодітна родина Чапликів отримала квартиру. Викладач університету управління стверджує, жодного разу не пошкодував про кардинальні зміни у житті. Я скажу, що город міняється на глазах. Це моє личне мнение. То у кожного города є своя душа. Душа состоит из, скажем так, коллективной энергии индивидов. В Маріуполі все-таки такая более позитивная энергетика, чем негативная. З 2014 року до Маріуполя переїхали тисячі переселенців. Для нових жителів місто стало домівкою. Вони повірили, Маріуполь безпечний, бо його захищають. Повірила в це і новачок Донецького академічного драматичного театру Тетяна Моджук. Акторка до Маріуполя з Миколаєва приїхала кілька тижнів тому. Каже, прифронтового міста спочатку побоювалася. Проте… Ми були просто дуже приємно удивлені в тому плані, що… Мені здавалося, точно у вас тут війна була? В тому плані, що я дивлюся, люди працюють, тут відбувається життя, тут люди як-то щось роблять, щось творять для міста. Понимаете? То есть не так, что вот они, ну, раз война у нас была, все, мы не будем делать, потому что, а вдруг она еще придет, она же-то не закончилась. Нет, этого нет. То есть люди все равно выходят, люди ходят по городу, люди ходят на работу. А чего бояться? Жизнь одна. Маріупольці до людей у військовій формі вже звикли. Втім, зустріти вояків просто на вулиці можна не так вже й часто. Гвардійці разом з поліцією виходять на патрулювання тільки вечорами, охоронять громадський порядок під час велелюдних заходів. Бойові машини з'являються у місті хіба що як виставкові експонати у дні державних свят. Бо завдання військових, каже прикордонник Сергій Чаригін, не лякати цивільних, а захищати їх від ворога. Завдяки військовослужбовцям Донецького прикордонного загону та іншим підрозділам зі складу об'єднаних сил місцеві мешканці міста Маріуполя можуть почувати себе спокійно, і ми все робимо для того, щоб це було постійно. Зараз Маріуполь у десятці рейтингу найбезпечніших міст України. Це результат співпраці місцевої влади з військовослужбовцями і правоохоронцями. Вже за рік усі системи безпеки зведуть до єдиного центру. И уже в новом исполкоме, который мы будем ремонтировать, будет у нас так называемый ситуационный центр «Безпечное место», там, где будет управление всеми системами безопасности. Та система оповещения, которая у нас сейчас монтируется, она передовая в Украине. Та передусім зміни відбуваються із людьми, вважає психолог Наталя Лиманська. Після пережитих жахіть маріупольці навчилися більше цінувати життя та поважати один одного. Я заметила, что люди стали добрее. Может быть, парадоксально звучит, проявляется в том, что стали дружелюбнее, стали терпимее друг к другу, даже вот глядя на соседей, стали больше улыбаться. Маріуполь – мирне, захищене та безпечне місто. Це спробували довести Анна Мальцева, Кирило Піхно, Євген Ткаченко та Артем Карабецький. Інформаційна програма «Дзеркало».